Ну що ж, продовжуємо. США. Сполучені Штати Америки. Це тепер ризик. Як зміниться світ? Буде багатополярний світ, у якому держави середнього розміру створюватимуть значну противагу. Підйом Китаю кинув виклик незаперечній гегемонії Америки над світовою економікою. Цей статус Сполучені Штати набули після розпаду СРСР. Хоча частина американської еліти нацбезпеки прагне зберегти перші Сполучених Штатів, інші явно змирилися з перспективою біполярного світу. Але імовірнішим результатом стане багатополярний світ, у якому держави середнього розміру створюватимуть значну противагу, не дозволяючи Сполученим Штатам і Китаю нав'язувати свої інтереси іншим. До числа цих середніх держав входять Індія, Індонезія, Бразилія, Південно-Африканська Республіка, Туреччина і Нігерія. Йдеться про економічно великі країни, що справляють неабиякий вплив на світову економіку або у своїх регіонах. Хоча їх не можна назвати багатими. Ба більше, на їхню частку припадає переважна кількість світової бідноти. У них є великий, орієнтований на споживання середній клас, а також значний технічний потенціал. Сукупний ВВП згаданих шести країн за паритетом купівельної спроможності уже перевищує ВВП США. І за прогнозами він зросте до 50% до 2029 року. Як правило, ці країни проводять особливу зовнішню політику, яка забезпечує вступ до Явного Союзу і заперечує, заперечує вступ до Явного Союзу із Сполученими Штатами або ж з Китаєм. Незважаючи на поширення у США уявлення, середні держави не відчувають великих симпатій до Китаю, і вони не хочуть жертвувати своїми відносинами із Сполученими Штатами заради зближення з Китаєм. Ба більше, якщо вони зближуються з Китаєм, це відбувається через американську політику. Зростання, використання Америкою своєї економічної та фінансової міці як зброї змушує їх страхуватися і шукати запасні варіанти. Лідери середніх держав не хочуть жити у світі, в якому їх змушуватимуть обирати сторону. Ми відмовляємося бути пішаками в новій холодній війні, заявив колишній президент Індонезії Джоко Відодо. Вони можуть випробувати багатовимірні торгівельні та інвестиційні відносини, вибираючи з меню можливих варіантів, які не обмежуються штучним чином через великодержавне суперництво. Багато хто вважає, подібно до рани Порухар з Financial Times, що США – це не якір стабільності, а ризик, від якого треба страхуватися. Оскільки розвинені країни стали більше фокусуватися на своїх внутрішніх проблемах, середні держави перетворилися на природних захисників глобальних суспільних благ. Вони добре позиціоновані для лідерства в таких питаннях, як боротьба зі зміною клімату, охорона здоров'я, врегулювання боргових проблем. Хорошим прикладом стала ініціатива Бразилії, яка головує у Великій Двадцятці, запровадити глобальний податок на багатство мільярдерів. Пропозиція, що розглядається, дасть змогу залучити сотні мільярдів доларів і могла б відіграти важливу роль у ліквідації дефіциту кліматичного фінансування в країнах із низьким доходом. Навряд чи середні держави сформують власний потужний блок. Головна причина в тому, що їхні інтереси надто розходяться, щоб їх можна було об'єднати у загальний порядок денний у сфері економіки або ж безпеки. Навіть коли вони вступають у формальні групи, їхній колективний вплив виявляється обмеженим. Група БРІКС. Спочатку це Бразилія, Росія, Індія, Китай, а потім ще й ПАР. Створювали 2009 року з величезними фанфарами. Але вона мало чого досягла, крім організації, як на мою думку,
прекрасних фотосесій для державних лідерів. Нещодавно група БРІКС розширилася, прийнявши до своїх лав ще 4 країни – Єгипет, Ефіопію, Іран та Об'єднані Арабські Емірати. Можливо, приєднаються інші. Але важко уявити, як настільки різнорідна група країн зможе послідовно діяти разом. У гіршому випадку вона посилюватиме авторитарні нахили навіть у демократично обраних лідерів країн-учасниць. У середовищі економістів і політологів прийнято вважати, що здоровій і стабільній світовій економіці потрібен гегемон. Чи то США після 1945 року, чи то Британія за часів золотого стандарту. Відповідно до теорії гегемонійської стабільності, потрібна надзвичайна сила, щоб нести на своїх плечах витрати на підтримку відкритої світової економіки, включно з підтримкою відкритих морських шляхів і забезпеченням дотримань торгівельних правил, а також свободи фінансових потоків. А отже, багатополярність стає рецептом хаосу та економічної дезінтеграції. Втім, це застарілий погляд на функціонування сучасного світу. Хоча конкретне поєднання відкритості та протекціонізму буде природнім чином варіюватися від країни до країни. Жодна держава не зацікавлена у тому, щоб розвертатися спиною до світової економіки. Уряди повинні знаходити баланс між вигодами і відкритою торгівлі та тією підтримкою, яка може знадобитися економіці для формування нових можливостей. Кожна країна сама краще знає, на яких умовах вона готова брати участь у світовій економіці. Було б чудово жити у світі, у якому США, можливо, разом із Китаєм, справді забезпечують глобальні суспільні блага, включно з пільговими фінансуваннями і доступом до технологій необхідних країнам, що розвиваються, для боротьби зі зміною клімату та адаптації до неї. Але не в такому світі ми з вами живемо. США та інші економічно розвинені країни абсолютно не налаштовані забезпечувати суспільні блага, які реально потрібні світовій економіці. А з огляду на поточні настрої в їхніх столицях ситуація навряд чи зміниться в осяжному майбутньому. Крім того, як вивчили на власному досвіді, багато середніх держав гегемонійську силу можна використовувати не тільки для блага, а й для примусу. Її можуть застосовувати для нав'язування таких правил гри, які не відповідають інтересам цих країн, і які гегемон з легкістю порушує щоразу, коли вони йому незручні. Або для покарання країн, що ігнорують зовнішньополітичні цілі гегемона. Як це відбувається з інтернаціоналізацією американських санкцій проти Ірану і Росії. Ось, напевно, найважливіший внесок, який здатні зробити середні держави. Продемонструвати на власному прикладі реальність багатополярності та різноманіття шляхів розвитку у світовому порядку. Вони пропонують концепцію світової економіки, яка не належить від сили та доброї волі Америки чи Китаю. Утім, щоб перетворитися на гідні рольові моделі для решти, середні держави мають стати відповідальними гравцями. І це стосується не лише їхніх відносин із меншими країнами, а й підвищення політичної відповідальності всередині цих держав. Друзі, а я нагадую, щоб ви не забули поставити вподобайку цьому стріму. Хорошо чи погано, це виключно на ваш розсуд. І якщо ви ще не підписані на канал, то саме час це зробити прямо зараз. Також дуже і дуже вітається поширення цього і всіх інших наших відео у соціальних мережах.